В Запорізькому національному університеті серйозно зайнялись технічним оснащенням аудиторії. Нещодавно тут відкрили нову медіалабораторію, яка має допомогти у навчанні багатьом студентам-журналістам. Обладнати заклад за всіма сучасними вимогами – саме таку мету мають у Запорізькому національному університеті. Один зі шляхів розв'язання цієї проблеми – нові, зручні, а головне – функціональні аудиторії для студентів-журналістів. Як розповів декан факультету журналістики ЗНУ, обладнати приміщення допомогли закордонні партнери. Ця аудиторія – це результат співпраці факультету журналістики в цілому університету із посольством Сполучених Штатів Америки в Україні і із програмою «Erasmus+». Сьогодні взагалі навчальний процес на факультеті журналістики неможливо уявити в аудиторіях, які там були, наприклад, років 10-15 тому. Відкриття пройшло як треба. Розрізали червону стрічку і одразу провели у новенькій аудиторії семінар для студентів. Вони, до речі, підкреслюючи, відкриття подібних лабораторій значно розширює виробничі можливості і сприяє вихованню справжніх професіоналів. По-перше, можна робити вебінари з іншими університетами та іншими країнами. По-друге, можна використовувати багато презентацій, відео, і навчання буде дуже корисним в такому вигляді. Ми дуже задоволені, що в нашому університеті з'являється набагато більше таких аудиторій мультимедійних, бо це дуже круто, сучасно і це допомагає. Також у цей день випускники Запорізького національного університету зустрілися на збори, щоб обговорити перспективи розвитку факультету та визначити пріоритетні напрямки підготовки молодих журналістів. Серед них – наша колега, журналістка Ольга Лєбєдєва. Окрім цього, вони започаткували красиву, а головне – екологічну традицію – алею випускників. Кожен, хто долучився до заходу, висадив дерево біля університету, яке має символізувати жагу до знань та зростання.